Вітаю всіх глядачів каналу Let's Play Українською. З вами Алекс, і ми продовжуємо будівництво нашої транспортної імперії в грі Transport Fever. Зараз ми спостерігаємо за потягом, який у нас виїхав з нашого Києва у нове місто, яке ми під'єднали до нашої транспортної мережі. Це його лише перші рейси, відповідно, людей поки що немає. Відповідно, нам потрібно ще удосконалити все, що у нас тут є. Давайте поглянемо, як у нас там в самому цьому Києві, чи є люди. Тому що, як пам'ятаєте, ми тут поставили максимально удосконалену лінію, і тут вже можуть бути проблеми. Повернемося ми до цього міста. Тому що, як пам'ятаєте, у нас тут немає автобусів. Відповідно, поки що ось ця станція у нас займає цілих нічого. Цілих нічого, відповідно, давайте перейдемо. Я там планував побудувати нову трамвайну станцію. Ось, давайте, в принципі, ми це і зробимо. Це суто трамвайна. Так, якби її правильно побудувати. В принципі, місто невелике. Тут одного трамваю вистачить на все. Ось, і, можливо, ось тут так. Ось тут прямо і побудуємо. Правда, як би це гарно розташувати. Напевно, по колу зробимо. Добре, ось така у нас трамвайна станція. Хоча це хіба трамвайна? Так, пише трамвайна, тільки чомусь я не бачу колії. Мені здається, що для автобусів також підходить. З декількома терміналами. Дивно якось це все. Мені здається, що для автобусів також підходить. Ну добре. Як є, так є. Не будемо вже далі дивитися. Тепер будемо дивитися, що нам тут ще потрібно зробити. Нам потрібно з'єднати ось цю вулицю і ось цю вулицю. Так? Так. Відповідно, щоб було поменше перехресть. Так, тільки нам потрібна не траса, а вулиця. Середня нам достатньо. Ось так. Далі тут завернемо. Ось, і ось тут треба також зробити заїзд. Так, все прекрасно. Ось, і зможемо просто зробити, щоб колом їздив у нас трамвай, і все, не будемо робити туди-сюди. Думаю, тут недоцільно це робити, поки що, тому що місто невелике. Отже, давайте будувати трамвайні шляхи для початку. Так, трамвайні шляхи у нас ось тут, так. Для автобуса. Та ні, для автобуса нам не потрібно. Так, чи це у нас? Ось це, так. От тільки зараз з'являється, І дійсно, тут автобуси також можуть бути. Ну, не знаю, чому мені показували, що не можуть бути автобуси. Ну, точніше, опис. Можливо, просто опис трішечки не ідеальний. Я думаю, що це суто трамвайна. Головне зараз ніде не пропустити. Побудувати скрізь колію. Здається, все нормально. Ми можемо перейти до етапу уже створення самих зупинок. Ось самі зупинки. Це кінцева. В принципі, добре би було прям і далі, щоб було. Людям прийдеться довго йти. Можливо, тут треба було зробити. Ось, щоб ось тут, так? Давай, напевно, так і зробимо. Все ж перенесемо. Ось, тому що хочеться все ж подивитися, щоб було все ідеально. Щоб вона дійсно була популярна. Десь ось тут. Ніяк. Ще трішечки. Підвищення якесь. А, тому що це все на підвищенні. Придеться на такому серйозному підвищенні це все робити. Як можна ще тут гарно зробити? Ну, нехай буде так. Таке серйозне підвищення. Ось. Ну, тут, в принципі, люди також будуть будувати будиночки швидше за все на підвищенні. В підсумку, тут цієї ями нас не виникне. Добре, тільки тут нам треба удосконалити тепер. Так. Будувати рейси.
Ось і перейдемо знову ж таки уже до зупинок, яких уже декілька років не можемо побудувати. У нас ось тут перша буде, далі. Далі. В принципі, треба вімкнути ось це, так? От тут ще одна. Далі, от сюди. Тут, в принципі, все у нас захоплює, але на майбутнє треба і тут побудувати. Тільки здається не з тієї сторони, так? Прийдеться дві лінії будувати, ну нічого. Я думаю, що це місто у нас розвинеться максимально. Я, в принципі, впевнений в цьому. Тому що зазвичай так і є, що спочатку вони маленькі, а потім розвиваються шалено. Ось у нас вже буде дві лінії, в одну сторону і в іншу. Люди зможуть їхати, куди їм потрібно. Тут також побудуємо. Ось далі, думаю, тут на повороті. Ось так, так. Ну і тут, мені здається, поки що не потрібно. Після цього нам потрібно побудувати уже трамвайне депо. Депо, напевно, якраз ось тут розташуємо. Десь ось тут, так. Добре. Будуємо лінії нові. Перша зупинка у нас ось тут, так? Поки що в одну сторону розташовуємо, далі сюди, так, далі сюди, уже шоста, сьома, ну і, ага, ще і з цієї сторони, так, восьма. Небагато зупинок, але нічого. У нас вже є одна лінія, тепер треба ще одну лінію, щоб в іншу сторону у нас трамвай їздив. Тобто додаємо зупинки, у нас це перша, далі. Ось тут друга, трішечки далеко, але поки що там немає у нас нічого. Немає ніяких будинків, немає нічого, абсолютно. Та й, в принципі, тут також немає, але ми побудували на майбутнє. Напевно, буде новий район якийсь. Ось, все. Так? Все прекрасно. Все прекрасно, лишається лише закупити трамваї. В принципі, чим ми зараз і займемося. Ось, і, до речі, у нас з'явилися нові трамваї. Type T1. Не знаю, звідки він пішов, але все ж, давайте порівняємо з тим, що у нас є. Ось є у нас ось такий, в 1901 році з'явився, 11 пасажирів. До речі, він до 75-го вироблявся, це лише до 70-го, хоча 28-го почався. Ціна, звичайно, в два рази більша. Місткість на 5 більша, швидкість при цьому на 20 км більша. Потужність, тяга більша, ну і відповідно експлуатація більша. Давайте по одному закупимо в одну і в другу лінію. Так. Ось так. Тобто цей у нас іде на лінію номер 35. Ух, стоп. Один. Повертайся додому. Отже, один у нас виїжджає. Можемо, в принципі, відразу його відправити на лінію номер 34, так? Ось, цей буде на 35, цей на 34. Ось такі трамваї. Давай ми цей зробимо, ось, колір тільки змінимо, тому що у нас є жовтий, відповідно, нам потрібен ще і синій. Ну, щоб було гарніше. Так, я тільки чомусь там не бачу водія. Чи є він там? А, щось там є, якась текстурка? Тому що мені здалося, що там водія немає. Ну все, добре. Отже, тут у нас уже трамваї будуть возити людей, куди нам потрібно, до ось цього вокзалу. Як тут пише, транзитний. От, до речі, також цікаво, я минулого разу розповідав, що є у нас ось новий якийсь вокзал, так? Ось такий він. Ось, і давайте порівняємо з тим, що у нас є ось тут, наприклад, так? Треба це все повимикати. Ось, як він відрізняється, бачите? Абсолютно інші, це будівля зовсім інша, і цікаво також поспостерігати, як люди самі заходять. Тобто не просто вони десь там зникають, чи що вони дійсно заходять на вокзал, ось, зайшли на вокзал, пішли купувати квитки. Ось.
хтось навіть іде без квитка. Тобто реально все у нас відбувається, немає нічого, ось і цей товариш, який без квитка, він дійсно і пішов. Круто, це круто. Можливо, не квитки пішли, можливо, просто десь вниз спустилися для того, щоб зайти на іншу платформу. Це чудово. Далі ми перейдемо уже подивитися, що у нас тут робиться. Наприклад, наш ось цей потяг із залізом, так, він там везе. І у нас тут очікує ось потяг із сталлю. Відправляється, в принципі, ми його зараз відправимо в депо, тому що нам потрібно додати йому вагонів, як сталевих, так і інструменти і техніка, тому що бачимо по 8. Він возить, ось, а скільки у нас тут? Ну, ще очікує, так? От ще очікує, як інструменти, так і техніка, тому, думаю, треба і цих вагонів, і цих вагонів йому придбати. Сталі тут у нас вже сотня, так? На зустріч його очікує потяг із вугіллям. Точніше, потяг, який перевозить вугілля. А правда, що він очікує, не зрозуміло. Нібито вони й так повинні роз'їхатися. А, цей заїжджає на цю лінію. А чому він їде аж сюди? Не зрозуміло. Для чого йому їхати аж сюди? Якась дивина. Напевно, треба лінії буде. Щоб також кожен мав свою платформу, так? Тому що цьому приходиться очікувати. Хоча тут, ну, є 4, так? Скільки необхідно. Зараз треба не забути його відправити в депо. Хай розвантажить техніку і інструменти. І в депо. Відправляємося в депо, додамо йому як цих вагонів, так і цих. Сталі уже понад сотня. Виробляється 118. Ось є ресурсів усіх більше, чим достатньо. Все, що залишається, це придбати йому ще вагонів. Отже, наш цей потяг, в принципі, по віку 16 років, так, ще досить молодий. Давай ще закупимо йому, скільки він там сталі перевозить, 80, так? 1, 2. Думаю, 3 вагони достатньо буде. І ще 2, давай ось таких закупимо, щоб він міг перевозити більше інструментів. Ось, і також техніку. Можливо, навіть ще один ось так. Не знаю, наскільки він буде тягнути, але сподіваюся, що все буде нормально. Це у нас лінія була номер 28, так? Чи ні? 28? 25, точніше, так. 28 це у нас вугілля, це 25-й. Очікування. Добре, поїхав. Що у нас тут люди? Нас тут люди активно їздять туди-сюди, поки ми там думаємо будувати сюди лінію чи ні. Потрібно її збудувати, тільки от як це все реалізувати, це вже інше питання. Отже, у нас ось тут може бути вокзал, так? Ось, у нас є ось тут ще одне місто, і там далі також місто є, тобто ми можемо це все з'єднати. Тому потрібно якось, навіть якщо тут побудувати вокзал, то можливо ось тут, так? Звичайно, це під'їзд далекий буде, але все ж. Ось, тому що треба, напевно, з цього міста з'єднати, можливо, з цього міста. Взагалі, в ідеалі було б ось тут аж побудувати, але це не буде взагалі навіть близько того, що би хотілося. Просто якщо сюди ми заведемо, тут прийдеться знову ж таки тунель робити. І з цієї сторони також буде не дуже зручно. Ось тут було б ідеально. Давай, напевно, спробуємо так і зробити. Отже, для початку нам потрібно провести тут лінію, так? Там як у нас? Є люди вже? Бачу, на зупинках трамвайних є люди. Ось, а ось тут... Перевозить він? Так, 3 перші пасажири, швидше за все вони на вокзал підуть. Ось, а ми будемо якось тут мудрувати, чаклувати. З якої платформи іти, не знаю, чи вартує відразу звідти. Давай спробуємо з ось цієї крайньої, так? Продовжити ось туди. В принципі, в ідеалі, знову ж таки, було би
не зробити, щоб вони тут заїжджали на один міст, потім якось роз'їжджалися. Ось, і потім там десь виїжджали. Тому що тут вистачає, в принципі, у нас платформ. Можна, звичайно, провести от сюди, тут заїжджати сюди, потім знову назад, але це не дуже те, що би хотілося. Тому швидше за все ми зараз знову ж таки з'єднаємо ось ці дві лінії. Ось так. Правда, з'єднуватись вони не дуже добре хочуть. Швидкість слабесенька. Ось тут взагалі близько сотні. Ну, в принципі, під'їзд до моста. Ось тут би було добре, але там рельєфи, які заважають дороги, так? Якраз трамвайна дорога. А трамвайні дороги це не дуже добре нам міняти. Давай тут скасуємо. Звичайно, ось так саме ідеально. 300 км на годину. А потім десь тут пройти і там зробити міст. Ну добре, це ж хай буде так. Я, звичайно, чеклував, думав, але хай буде так. Ось і зараз нам там потрібно зробити міст. Так. Але дуже великий кут. Ось міст тут не вдається зараз зробити. О, так все нормально. Заважав цей шматочок невеликий. Так. Зараз спробуємо знову ж таки тут міст ще один. О, взагалі супер, так? Головне там потім завернути. А це буде також непросто. Мільйон. А, через те, що тут тунель буде будувати. Спробуємо по шматках тоді зробити це все. Ось сюди шматочок. І ось тут десь, так? Знову накладення якогось рельєфу. Будуємо кращий міст. Ось і тут спробуємо під'єднати це все. Звичайно, в ідеалі було б ще повернути. Повернути можна. Повернути можна, і це добре. Наскільки це можна, будемо намагатися повернути. Мільйон. Завеличезний, просто неймовірно, який міст. Нехай буде. Добре, і тут треба якось... Сюди би завести, чи що? Сюди. В ідеалі це буде проїзд через станцію. Будівництво неможливо швидше за все через те, що у нас ось тут дорога. Поки що ми її зносимо. В принципі, я так розумію, вона навіть нікому і не потрібна. Мешканці задоволені, значить все чудово. От, сюди заїзд. Чудовий. Тобто проїзд через вантажну станцію. Так. І далі тут з'їзд. Ось туди, і там ми десь побудуємо сам вокзал. Ну, в принципі, спробуємо це зробити. Отже, залізнична станція у нас. Ось знову ж така, так. 320 метрів, там, не знаю, 4 лінії. Депо, напевно, прийдеться знову ж таки знести. Щоб нам десь ось туди все вело, так? Добре, будуємо ось так. Далі тут потрібно нам зробити з'їзд. Ось. Швидкість, звичайно, невелика, але що поробиш? В принципі, і так під вокзал ми доїжджаємо. Ось так у нас буде. Здається, тут усе нормально. Ну що ж, давайте ми переформуємо трішечки лінії.
Ось, тому що тут дуже все накручено. У нас із лініями, отже, мається на увазі, які заїжджають ось на цю станцію. Отже, ось цей, так? 24-та лінія. Так, це він. Він у нас заїжджає суто на першу платформу, так? На першу. Добре. В принципі, далі наступні, 28-й також заїжджає ось на третю, і 25-й заїжджає ось на цю. А в чому тоді проблема? В принципі, більш потягів немає. А, проблема, напевно, ось тут з роз'їздами. Треба ось тут зробити роз'їзди, і тоді буде все чудово. І ось бажано би було ось цей перенести на другу платформу, після того, як ми запустимо потяг між ось цими містами. В принципі, у нас ось тут є депо, добре би було з нього прямо розпочати. Ну, але це буде не дуже добре. А якщо провести, щоб він їхав от звідти аж до кінця, також можливо цікаво. Давайте ми так і зробимо. Отже, з'єднуємо ось ці лінії. Проводимо до кінця. Ось так. І тут нам потрібен з'їзд, тому що йому потрібно буде на іншу платформу заїжджати. Просто ось цей потяг продовжимо по лінії, так? У нього 33-я лінія. Після ось цієї станції він заїжджає на ось цю станцію. Так? Ну і все. Тепер у нас треба ось з цим розібратися, щоб потяг номер ось цей, так? Це у нас 24-та, так? Трішечки все тут повидаляємо і заїдемо ще раз. Отже, перша станція у нього ось тут, так? Наступна у нього ось тут, так? Зараз подивимося, на яку платформу його буде відсилати. О, тепер нормально. Чи ні? А ні, не нормально, тому що воно все, змінилося трішечки. Прийдеться все ж переробити. Я просто хочу, щоб для кожного була по одній лінії. В принципі, ми можемо по-іншому тоді зробити. Ось тут просто знищити, так? Шматочок цієї дороги, щоб там не було. Ось так. О, тепер нормально. Один заїжджає сюди, другий заїжджає сюди, третій сюди, і все. Прекрасно. Те, що я й хотів. Отже, після цього, як ми... Це у нас як називається ця станція? Ох, ні! Я випадково видалив, не хотів видалити. Ех ти ж. Просто хотів подивитися, як називається ця станція. А в підсумку вийшло, що видалив. Так, після цього нам потрібно заїжджати відразу до кінця, так? Забирає ось тут. Якщо ще щось буде от сюди, ну і все, і до кінця назад їде. Тут, здається, розібралися. Прекрасно. З дорогами не вистачає потрібних доріг, так? Відповідно, нам треба ось тут все трішечки переробити. Не трамвайні, звичайно, а звичайні. У нас тут не вулиця також повинна бути, а траса середня. Спробуємо тут з'єднати. Ось так воно з'єднується. Так, з'єднується чудово. А далі ми просто змінимо все, що нам заважає. Тут, в принципі, друга жахлива. Поміняємо їм на кращі дороги.
що ж ти постійно хочеш мені крутити кудись? От, нормально. Все, дорога у них тут є. Ось, в це місто повинні заїжджати, нам потрібно це місто ще під'єднати дорогами знову ж таки. Тут у нас повинні вже бути вулиці, напевно. Правда, від вулиці залежить швидкість. Тобто на середній лише 50 км на годину. Ось, а на трасі зовсім інше. Але вулиця має при цьому прикраси різні. Можливо, це людей спонукає до того, щоб там жити. Можемо, звичайно, широко побудувати, або дуже широко. Давай широко побудуємо. Ось. От звідси. Та що ж таке? Давай це видалимо, щоб нам не заважало. Зараз люди, звичайно, знову ж таки будуть незадоволені. Ми їм сам виправимо. Не хочу я в ту сторону. Хочусь просто з'єднати, так? Ось, сюди. Так, ще щось не з'єднано. Ага, напевно, ось тут, так. Ще ось тут треба було би з'єднати. Тут, в принципі, трасу поставимо їм уже. Середню. От, все. Всі міста у нас з'єднані. Запускаємо знову ж таки трішечки час. Зараз подивимось, як цей потяг буде їхати, чи все з ним буде чудово. Кожного є своя лінія, своя платформа, і тепер повинні нормально собі роз'їжджатися. Ось тільки ось тут, можливо, ще зробити якось кращий роз'їзд. Ну, нібито все нормально. Так, це у нас сталь везе, так? Повністю забитий сталлю, 104. Прекрасно. Ось, і ще у нас є на сьогодні одне завдання. У нас, як пам'ятаєте, є потяг, який просто давно-давно у нас їздить. Просто неймовірно, скільки давно. Це у нас потяг номер один, так? Наш перший потяг. Ось, і він уже старий-старий. 39 років йому, відповідно, його бажано уже змінити. У нас тут лінія, в принципі, нічого у нас тут не міняється. Ми заїжджаємо, куди нам потрібно, виїжджаємо, звідки потрібно, і усе. Відповідно, нам потрібен новий потяг. Новий потяг, тому що вагони, як пам'ятаєте, у нього також старі, лише ось останні новенькі. В принципі, цей був такий прекрасний, а вже який. Ех ти ж. Тому зараз ми його заженемо в депо і спробуємо це все поміняти. В принципі, майже 200 тисяч нам приніс. Відправляємо ми його в депо. Ось, є в мене сьогодні в планах тут зробити перший електровоз. Так? Відповідно, нам потрібно для початку зробити контактну лінію. Тому що тут нічого такого немає. Давайте ми це все зробимо, поки він там заїжджає в депо. В депо він заїхав. Тому що електровози зазвичай потребують чимало грошей, ось, плюс вони самі дорогі. Ось, але в нас тут важка така лінія, от і вони повинні би швидше, напевно, розганятись. Ну, мені так здається. Зараз подивимося, що у нас тут є. Отже, сам наш локомотив. Поглянемо, що з ним. 39 років, відповідно, бувай. Що стосується вагонів. Вагони тут в нас також, напевно, старі. 39 років, бувай. Я думаю, що, в принципі, всі ці старенькі ми просто продамо. Ось останні у нас нові. І подивимося, що у нас є. У нас є ось такий крокодил, так, наприклад. Є ось такий, 5,5 мільйони, навіть більше, це, звичайно, не дуже вигідно. А ось цей досить-досить хороший варіант, при цьому тут пише, що цей крокодил використовувався для вантажних потягів на якихось не дуже хороших маршрутах. Ось, відповідно, дуже би добре нам було, напевно, його придбати. Звичайно, у нього швидкість всього 75 км на годину, тут, в принципі, більше він і не розженеться. В принципі, в нас тут лінія не досить довга. Ось, в порівнянні, наприклад, з цим локомотивом, який був на цій лінії,
Ось, наприклад, потужність набагато більша, тяга в два рази більша. Ну і не дуже велика експлуатація, тому що ось це, наприклад, просто мільйон. А ось цей крокодил, напевно, було би цікаво. Плюс подивитися, що це таке. Давай ми його закупимо. Подивимося. Також нам потрібно придбати ще вагонів. Відповідно, нам потрібні зернові, так? В ідеалі було би, напевно, щоб було рівно. У нас є два. Давай ще один, два, три. Так, три. Давай чотири навіть поставимо. Ось, тобто у нас буде шість таких, сім, вісім, так? Вісім таких і ось таких давайте поставимо також. Ще шість. Три, чотири, п'ять, шість. Вже грошей не вистачає. На жаль, не вистачає грошей. Ну, думаю, що поки що цього достатньо. Відправляємо його назад на лінію номер 5, так? Немає електрифікації. Давай тоді встановимо тут електрифікацію. В депо є транспорт. Що? Якщо є транспорт, ми не можемо змінити? І що? І куди мені його дівати? От куди мені дівати ось цей локомотив, е? Тобто я закупив електрифікований локомотив. Ось, електровоз. Але він стоїть в депо, де у нас немає електрифікації. В депо самому, так? У нас тут є покращення. В депо є транспорт. І ми тому не можемо змінити. І що мені робити? Продавати його? Що за чортівня? Ну це дійсно щось не дуже нормальне, як на мене. Слабо сказано, що не дуже нормально. Що можна ще зробити, крім того, щоб його просто продати? В принципі, нічого, так? Тому давай його продаємо, не знаю, закупимо ось цей, і потім ми його продамо, тому що гроші ті ж самі будуть. Ще раз відправляємо його на п'яту лінію, приходиться ось такі махінації робити, тому що якось нелогічно. Хай він виїжджає. Зараз він виїде десь подалі. Давай, виїжджай. В принципі, можливо, навіть і тут добре би було станцію змінити. Тому що вона тут вже старенька. Ось депо десь далі поставимо. Хай він поки що просто виїде. Зараз ми тут це зробимо. Отже, зупиняємо час. Сама станція повинна бути покращена. Тобто велика швидкість. Бажано і 320. 320 там взагалі не заверне, так? Ну нехай їде далі тоді. Нехай їде далі. Ось, а ми все ж спробуємо тут трішечки почаклувати, зробити нормальну станцію. Депо нормальне. Ось, і ми його продамо, там, в принципі, гроші ті ж самі майже нам будуть. Ще шматок залізниці. Ось, далі. Скільки платформ? В принципі, тут більше двох і не вийде. Та більше двох і не потрібно. Давай, нехай буде дві. Ось. Ну і все. Правда, тут, якщо виїхати, знову ж таки, напевно, не вийде, тому що, можливо, в планах буде туди завернути. Можливо, 240 поставити. Та, думаю, тоді 240. Нехай буде так. Добре, і далі нам потрібно з'єднати це все. Ось. Тільки з'єднати буде ще важче, оскільки... Хто його знає, куди це все веде? Ці дороги також позносимо, вони нікому не потрібні. Тим часом у нас пишуть, що якісь трамваї ще потребують заміни. Звичайно, ми їх замінимо обов'язково. Але пізніше. Поки що в нас інші проблеми. Можна, звичайно, було би змінити все, ось так зробити. От якось ось так. Просто міст зробити. Правда, швидкість більше у нас не вийде. Тобто, щось там мудрувати дуже немає сенсу. Можна ось так було зробити би. Але також швидкість не більша.
то навіть сенсу такого немає, правда, мільйони витрачаємо і все, тому що там підйом. Поставимо просто ось так і як мінімум зараз буде цього достатньо. Добре, відправляємо ми цей потяг назад, тому що я все ж планував електровоз і ми його візьмемо. Так, поставимо десь там в кутку депо. Десь між цими полями. Сподіваюся, воно поміститься. Поміщається. Так, потяг, відправляйся назад в депо. Не потрібен ти мені тут. Дивно, чому нам не пише, наприклад, що там не можна використовувати. Виявляється, депо також потрібно, щоб були різні. Тут у нас електрифіковане. Так, уже електрифіковане. Я хочу подивитися вже на цього крокодила нарешті. Наш потяг прибув в депо. Ми його продаємо, цей локомотив. Закуповуємо крокодил, який я планував. Ось, і також ще можна декілька вагонів йому закупити. Скільки в нього там вагонів? Хто його знає, скільки так? Навіть і так і не порахуєш. 4. 7, думаю, ще одного. Ще одного з цього. Ось, чудово. Ну і все, відправляємо його назад на лінію номер 5. Так, там, звичайно, зараз не буде нічого, тому що ми удосконалили станцію. В принципі, і тут бажано було би удосконалити. Давайте, напевно, це і зробимо. Ось, відразу. Давай поставимо хоча б 2. А бажано було б і 3. На всякий випадок, можливо, кудись будемо ще відвозити. Електрифікація тут уже є. До речі, чому тут електрифікація? Можливо, це за того, що я замінив. Ось, поставимо ось так. І тут, щоб він по прямій просто їжджав. Сподіваюся, так у нас вийде. Покращуємо. Ось, і тут треба це все з'єднати тепер. Ох, нічого собі, міст прям тут будує. Ох ти ж. Тому що тут такий спуск, що пропонується аж міст. Ну, хай вже буде. Нехай вже буде. Міст, значить міст. Так, тільки тут також треба цей шматок знести. Правда, і швидкість невелика. Ну що ж, тепер можна запускати час і подивитися на цей крокодил нарешті. Не пройшло 150 років, як він у нас виїжджає. Ось такий у нас перший електровоз. Цікаво подивитися на нього, звичайно. Дійсно, щось є у нього від крокодила. Звук, відповідно, також інший. Правда, це якийсь ще по колесах видно, що тих часів, але вже електровоз. Запускаємо його. Зараз подивимося, як він там ще буде їхати нагору. Тут, звичайно, поки що нічого немає. Тому що ми змінили всі станції. Відповідно, перші роки він буде їхати мінус. Але все ж. Подивимося, як він розганяється. Дійсно, звук як в електричці. От, до максималки він якраз розганяється тільки сюди. Дивно, звичайно, чому він так слабо розганяється. Я думаю, що буде пошвидше. Вагонів йому забагато чи що? Потужність, здається, ж хороша. А ще як навантажать його. В принципі, тут також 50. Ну, вниз, звичайно, йому не буде ніяких проблем. Заїжджає він на новий міст.
нас знову ж таки пише, що потрібні заміни трамваїв. Звичайно, ми будемо заміняти ці всі трамваї, але це буде уже наступного разу. А на цьому я з вами прощаюся. Дякую, що дивилися. З вами був Алекс. І до нових зустрічей. Бувайте!